Інструкція, як захистити себе від мовних провокаторів, якщо до вас прийшли україномовні провокатори в цілому щодо вашого бізнесу приватного і кажуть, що їх, так сказати, ущемляють. Це, звісно, неприємно, як кажуть. Так ось, що робити? По-перше, мати охорону. Друге, мати документи. Оферту пропонуйте усім, хто заходить в ваш заклад приватний. Пропонуйте оферту, що відповідно до статті 10 частини 3 Конституції України, статті 24 частини 2, статті 30, статті 41, статті 64, 68 і 60 україномовні погоджуються розмовляти на мові закладу на вимогу господаря. Повністю. Це перше. Друге. Вони погоджуються, що у разі, якщо вони напишуть заяву на господаря щодо того, що він з ними не спілкується українською мовою, до відповідного нелегітимного інституту мовного омбудсмена, то судові витрати в цілому понесе саме той, хто скаржиться. От і все. Будь-які судові витрати і втрати господаря закладу. От, і акцептуйте, що заклад не надає послуги, а це приватна власність. І ви вирішуєте самі, кого пускати, а кого ні. І що в закладі, на території закладу, не діє закон про українізацію і української мови. В цілому, нелегітимний, незаконний. В цілому поширюйте це серед власників закладів. От. І саме власники закладів мають право встановлювати правила, яка вивіска і якою мовою буде на їхньому закладі. Впускати і не впускати, кого вони бажають, маючи при цьому охорону. От. І не пускати тих, хто призиває до насилля, підпалу та інших противоправних дій серед україномовних провокаторів. Так, саме так, тому саме власник може встановлювати, яка буде мова – російська, українська, румунська чи китайська або японська, або ідиш. Саме власник закладу. Так само це стосується усіх медіа, сайтів приватних, каналів та радіо. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні розпорядження комісії з телебачення та радіомовлення в цілому. І послати їх під три чорти кожен має власник право згідно Конституції України. І наголошуйте в цілому, що всі слухачі, які слухають ваші радіо, етери, ефіри, телеканали, читають ваші газети, знаходяться на ваших сайтах, згодні з офертою, згідно якої, якщо вони поскаржаться на відсутність української мови, то судові витрати несуть вони, а не власник. І в повній мірі заплатять замість власника. От. Бо ви і ваша власність не розповсюджуються право тих, хто качає свої права. В цілому, цих скаржників щодо української мови, функціонування і так далі. Закон про функціонування української мови незаконний в усіх пунктах його. Тому
Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Жодних проблем на мовному пінгрунті не існує. Також не існує жодних проблем стосовно української чи російської та іноземних мов. Вони не потребують додаткового захисту. Це я офіційно кажу. І що закон про українську мову та її захист повинен бути відмінений. В цілому достатньо статті 10 Конституції, в цілому за основу. Все. Крапка. Тому, коли якийсь гандон вас каже, що буде качати вас, посилайте його нахрен зі свого закладу. От. От і все. Культурно. Кажіть, що він не має права там знаходитись. Тому що є кримінальна відповідальність за незаконне проникнення в приватну установу. От. Без дозволу власника. Без його згоди. От. Якщо так званий відвідувач не погоджується з офертою, він повинен покинути негайно заклад і піти собі геть. От і все. А якщо він здумає кудись скаржитися, він може бути звинувачений у самоправстві. Це по-перше. По-друге, у інших статтях Кримінального кодексу України. Статей на всіх вистачить цих так званих мовних провокаторів, які там пишуть про можливість терактів на заклади. От. Якось так. Тому потрібно захищати права людини в цілому. І давати по рукам мовним провокаторам. Мовний омбудсмен не має ані посвідчення, ані відповідних повноважень здійснювати свою незаконну діяльність. І на нього можна хоч завтра одягти наручники, затримати, громадське затримання провести і відкрити кримінальне провадження. От і все. За підробку документів. От. І за узурпацію влади. В цілому, за присвоєння влади і владних повноважень, за повалення конституційного ладу. В цілому, якось так.